Рак є другою найпоширенішою причиною смерті у світі. Яка ситуація з онкологічними захворюваннями на Житомирщині? 6 лютого розповів директор обласного онкодиспансеру Ігор Сабадаш. Щодо ситуації в області, хочу сказати, що у нас на обліку стоїть на 1 січня 2024 року 35 546 онкохворих. Щорічно кількість хворих збільшується на обліку практично на 3% кожен рік. За 10 років десь 30% збільшилась кількість. Ну, це показник не те, що там погана ситуація, навпаки. Це показує те, що хворих, в принципі, лікуються, хворих продовженість життя збільшується. І, в принципі, кількість хворих лишається більшою, менше вмирає. Виявлення хворих в минулому році на рак у нас один з найбільших показників. За 5 років більше 4 тисяч хворих виявлено, 4009 хворих. Це на 14% більше, ніж в минулому році. Я вважаю, що це теж позитивно в тому плані, що люди почали звертатися. Тому що, наприклад, в 2020 році, коли був коронавірус, у нас було всього 3 тисячі хворих на обліку первинних. Значить, смертність від раку в області за минулий рік, наприклад, такі показники є, 128,5 на 100 тисяч населення, померло 1500 хворих від раку. Найбільша смертність від раку простати, рак легень, рак молочної залози, звичайно, велика смертність. Рак – це не вирок, тим паче, якщо вчасно звернутися за допомогою, наголошує директор онкодиспансеру та розповідає, що в закладі роблять для покращення послуг з діагностики та лікування. У нас запрацював з минулого року новий комп'ютерний томограф. Зараз ми реконструювали бункер, приміщення вже закінчили, і зараз проводиться в даний час монтаж нового сучасного лінійного прискорювача. Місяць монтаж іде. Потім випробування даного апарата буде, і далі обстеження бункера на захист від впливу роботи даного апарата проводиться. Це довгі терміни. Далі ми ці всі обстеження подаємо Державний комітет ядерного регулювання для того, щоб вони нам дали ліцензію на дозвіл на використання даного апарата. Це десь орієнтовно 2 місяці. То ми думаємо, що місяці через 3 ми його постараємося запустити. Але за даний період, коли буде вже встановлений апарат, і ми зможемо вже, нас треба ще спеціалістів обучити, будуть приїжджати спеціалісти, ціла програма розроблена, і медичні фізики, і радіологи, і лікарі, і інший середній персонал навчитися працювати на даному апараті. І, в принципі, я думаю, що в травні, так, дай Бог, щоб нам все нормально було, щоб нам вдалося його запустити. Що стосується планів, то в цьому році плануємо збудувати ще такий лікувально-діагностичний корпус, де буде бункер ще один для лінійного прискорювача, тому що він повинен бути 2 лінійних прискорювача на область для МРТ приміщення. Там теж спеціальне приміщення, так як на рівні Міністерства охорони здоров'я нам в цьому році виділяється апарат МРТ для онкодиспансера.